Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами Звитяга і я, її ведуча Катерина Чемес. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь чимало цікавого про життя людей у погонах. Але перед тим головні військові новини у традиційній рубриці «Дозор». У Львові активно працюють програми з перепідготовки військовослужбовців, звільнених у запас або відставку. Завдяки адаптаційним курсам офіцери Збройних сил України мають можливість безкоштовно здобути новий фах та у подальшому знайти нову роботу, стати конкурентноспроможними на сучасному ринку праці. Випуск курсу з вивчення німецької мови днями пройшов на базі Інституту міжрегіональної академії управління персоналом. Впродовж 4 місяців слухачі інтенсивно вивчали правопис, розмовну мову, культуру та звичаї Німеччини. Навчання проводили кваліфіковані викладачі з Інституту Гьоте. Сертифікати міжнародного зразка, які отримали випускники, дадуть їм можливість використовувати свої знання не тільки на Україні, але й за кордоном. Курс, як відмічають слухачі, був доволі інтенсивним та цікавим. Курси дали змогу підійти до вивчення мови дуже інтенсивно. Вони допомогли зайнятися 4 місяці виключно мовою. І це, я вважаю, дуже корисно. Це активізує діяльність, це дуже впливає на стан, взагалі розширяє світогляд і дуже впливає на стан пам'яті, воно покращує пам'ять. І за такий короткий термін можна якраз структурувати всі знання іноземної мови. Скажу, що результатом стало вільне розуміння основних уже моментів будь-якої розмови з іноземною, ну, з німецьким представником. Ось і можливість, ну, мабуть, не на офіційному рівні, а в приватному житті виразити свою думку і таким чином знайти порозуміння в будь-яких життєвих ситуаціях, які виникають у спілкуванні з іноземцями. Представники від Північно-Атлантичного альянсу, які фінансують навчання, також відмічають успішність випускників. Фінансуючи курс, ми витрачаємо кошти платників податків 28 країн. Тому ретельно аналізуємо наші результати та досягнення. Кожні півроку спілкуємось із випускниками, цікавимося їхнім працевлаштуванням. Згідно статистики, більше 72% наших вихованців знаходять нову роботу. Наприклад, один із слухачів, колишній військовий пілот, закінчивши мовні курси у Києві, влаштувався пілотом у велику комерційну транспортну авіакомпанію. Інший курс, який пропонує Західний регіональний центр сприяння перепідготовці та соціальній адаптації військовослужбовців – менеджмент безпеки бізнесу. Курс проводиться за сприяння ОБСЄ. Слухачі курсу вивчають низку економічних та юридичних дисциплін, проходять практику в охоронних підприємствах. А сертифікат, який отримують випускники, дозволить працювати їм керівниками. Вони вивчали правознавство. Отак, це основна, ну, там трішки діловодство, щоб, звичайно, могли щось робити. І ще вони вивчали і частково економічні дисципліни, і дуже багато дисциплін було присвячено власне охороні бізнесу. Це і банківська безпека, і охорона приватного бізнесу. Але найбільший блок дисциплін – це складали такі спеціальні дисципліни, які в нас, скажімо, погоджені з управлінням Державної служби охорони, нас викладали спеціалісти з Міністерства внутрішніх справ, з інституту нашого і з управління Державної служби охорони, а також були два керівники, ну, колишні керівники, колишніх військових, колишніх керівників Служби безпеки і охорони, котрі безпосередньо з ними займалися. Ну і практику їм проводили на підприємствах Львова, де показували, як організована охорона і так далі. І майбутнє у цих людей, у них є віра в те, що вони можуть. Вони пройшли життєвий шлях, вони мають досвід. І знаєте, в той професії, яку вони сьогодні отримали, вони мають дуже великий досвід. Вони знають, що таке безпека, вони знають, що таке охорона, вони знають планування, тактичне планування. Ну, і те ж саме соціальне, вони можуть розмовляти і з керівником, і з людьми, і навіть з тим, хто буде посягати на власність цього бізнесу. Тому я впевнений, що у них все буде добре.
Ми виконали 99% поставлених завдань. Тобто провели перепідготовку 22 груп у 22 містах, провели 4 семінари, 4 тренінги по підвищенню обізнаності офіцерів середньої ланки щодо соціальних прав та гарантій їхніх підлеглих військовослужбовців, які звільнюються зі Збройних сил. Це важливо, бо дійсно вам вже нічого, тому що дуже багато виминаюся, так? Ну, крім того, Григорій. Дві абсолютно різні країни. Вкрита легендами та стильним шармом західноєвропейська Франція та одна з найбільших у Східній Європі – самобутня Україна. Спільного між ними наче небагато, але у військовій сфері вже давно склались добрі партнерські відносини. До прикладу, вже декілька років поспіль на базі Української академії сухопутних військ, що у Львові, проходять військове стажування вихованці французького військового вишу «Сен-Сір Коеткідан». І цьогоріч, одразу після новорічних та різдвяних свят, до українського військово-навчального закладу із двотижневим візитом завітали курсанти загальновійськового училища Французької республіки, молодший лейтенант Матіас Яковелла та Жульєн Лешан. Іноземних гостей ознайомили із специфікою підготовки майбутніх офіцерів у стінах навчального закладу, а також сторони обговорили план їхнього перебування в українському військовому виші. Згодом молодші лейтенанти Матіас Яковелла та Жульєн Лешан оглянули об'єкти навчально-матеріальної бази та соціально-побутову інфраструктуру Академії сухопутних військ. Для мене велика честь бути тут і бачити, як готують українських офіцерів. Я щодня довідуюсь про щось нове, і це, безумовно, буде корисним для мого майбутнього фаху. Але цього разу вони не лише ознайомляться із специфікою української військової освіти, але й особисто випробують себе у ролі українських курсантів. Детальніше про їхні враження та про те, чим відрізняються освітні системи двох країн, дивіться у наступному випуску нашої програми. В усі часи в кожній армії найближче до особового складу стоїть молодший командир. Тож про секрет роботи сержанта-контрактника розповість герой традиційної рубрики «Захисник вітчизни». Десантні війська завжди і справедливо вважалися армійською елітою. Юнаків, які бажали потрапити на службу в аеромобільні частини та стати високопрофесійними військовими, ніколи не бракувало. Когось з них вабила романтика неба, когось – бажання працювати зі зброєю та військовою технікою. А декого – довести свою міць, стійкість та волю, загартувати та подолати себе. За спиною героя нашої сьогоднішньої програми, молодшого сержанта Миколи Казюка, рік та місяць військової служби. З них півроку на посаді командира відділення. Юнак після закінчення університету потрапив служити у 80-й окремий аеромобільний полк. Досить швидко він зрозумів – служба у ВДВ для нього і підписав контракт. Чим приваблює сьогодні військова служба і чи легко бути молодшим командиром? Хлопець поділився із нашими журналістами. Я вже на посаді командира відділення більше половини року. Мені насправді це подобається. Подобається відповідати за людей, подобається чогось вчити. Приходять молоді військовослужбовці, вони нічого не знають, у них зелене поняття про армію, вони там багато собі чого намріють. Насправді зовсім не так. Якщо командир правильно зрозуміє бойову задачу і зможе довести до людей, то це від цього залежить більша частина успіху. І ну, з різних є військовослужбовці з різних сімей, є з різними освітами, є з різних, ну просто різного віку, і їм тяжко зрозуміти багато речей, які не це. І досить приємно, коли ти можеш їм пояснити, коли вони розуміють, коли від цього щось залежить, можна їх чимось заохочувати. Міжнародні навчання Rapid Trident стали справжнім випробуванням для молодшого командира. Підрозділ Миколи Казюка було призначено в опозиційні сили. Десантникам, що приміряли ролі та одяг умовних терористів, довелося виконати непросте завдання. Вони мали вступити в бій із переважаючими силами миротворців із Румунії та Польщі. Відмінне знання тактики, вміння влаштувати засідки, вести бій у лісі та керувати підлеглими допомогли Миколі із товаришами надовго стримати закордонних колег та зробити навчання реалістичними. У нас були різні задачі, наприклад, ми всередині лісу ми заблоковували дороги, ставили намети свої, ставили дерев'яні загородження всякі, і коли приїжджали іноземці з різних країн, ми їх зупиняли і не пропускали, доки вони не заплатять нам певну ціну. Ну, от такого роду задачі були. Наприклад, також
ремонтували дорогу, у нас був спеціальний одяг до цього всього. Вони приїжджали, коли верталися, ми так само зривали міни, ставили розтяжки різні, стріляли, закидували їх з рюкзаками, димами різними. Ну, було дуже цікаво. Боєприпасів видавалось дуже багато, і можна було доскочу настрілятись, наговорити з ними, ну, по-англійськи, по-польськи. Із захопленням юнак розповідає про навчання «Осінній циклон», яке відбулося цієї осені на Яворівщині. Навчання були дуже цікаві, мені сподобалось більше навіть, ніж репітренінг, тому що було залучено дуже велика кількість техніки. Артилерії дуже багато, самохідні артилерійські установки, гради, урагани, шторм. Вогнемети, системи ігли, ці тропи були використані. Дуже цікаво, дуже шумно, дуже багато всього було. Завдання нашого підрозділу було десантуватись по штурмовому. Займали позиції, відстрілювались, потім вертольоти прилітали назад, ну і ми практично просто відлітали. Так само підрозділи опускались, десантувались за допомогою адаптера М1 фало. Потрібно просто без ніяких страхуючих приладів, просто за рахунок своїх рук і ніг опускатись. Спочатку трошки тяжко, але під час практичних виконань просто набирається досвід, набирається впевненість і дуже, ну, цікаво так само. Сьогодні за плечима Миколи Казюка 14 стрибків. Перший стрибок з парашутом, звісно, залишив найяскравіші спогади. На даний час я маю 14 стрибків. 8 з парашутом, 4 по штурмовому і 2 спуску по адаптеру М1 по фалу. Перший стрибок ніколи ні з чим не зрівняється, він незабутній. Тому що наступні стрибки, ти вже знаєш, чого очікувати. Ти знаєш, що з тобою буде в повітрі, вже і адреналін не настільки такий. А на першому стрибку ти взагалі нічого не знаєш, тобі просто хочеться, просто висота, просто адреналін. Ти стрибаєш і фактично повітря робить з тобою все, що хоче. Не керовані переважно перші стрибки. І дуже воно класно. У майбутньому Микола планує продовжити службу у полку і радить іншим задуматись над можливістю вступити на контрактну службу. Я вже служу рік і місяць і думаю, що найближчим майбутньому буду продовжувати контракт, буду продовжувати службу в військовій частині цій, тому що насправді це у наш час це дуже добре. Зарплата дійсно висока. Цінують кожного військовослужбовця, який щось вміють, справді цінують, дають посади, дають звання. Пенсія в 45 років у наш час це теж зовсім непогано. І в принципі навіть молоді хлопці, які приходять, які ще от вибирають собі життєвий шлях, 3 тисячі гривень, 3,5, 18 років без освіти, без нічого, це, мені здається, це дуже непогано. Можна допомагати батькам, можна допомагати цим, можна просто самому жити, бути ні від кого незалежним. І мені здається, що армія навіть для кожного хлопця, для молодого хлопця, це дуже потрібна річ. Оскільки просто вийти на вулиці і подивитися, як ходять там похожі хлопці на дівчат, і стає трохи соромно за націю. Микола Казюк знає, що вчинив вірно, обравши службу у крилатій піхоті. Сьогодні для хлопця життя у польових умовах, важка зброя, постійні фізичні навантаження та відповідальність за підлеглих сприймаються не як труднощі військового життя. Вони стали чинниками, що роблять життя яскравішим та мотивують до самовдосконалення. Напевно, кожен навчальний заклад пишається не лише своїми вихованцями, але й людьми, що співпрацюють із ним, зокрема митцями. Тож для Академії сухопутних військ неабиякою подією стало присвоєння звання почесного доктора відомому українському фотомитцю Василю Пилипюку. Відомий у всій Україні та далеко за її межами львівський фотомитець, знаний також як майстер світлини, Василь Васильович Пилип'юк за свою більш як 45-річну творчу діяльність пройшов шлях від фотокореспондента районної газети до одного з найвизначніших українських фотохудожників. В його творчому доробку близько 90 відомих фотоальбомів, які присвячені Львову, його архітектурним та історичним пам'яткам, іншим регіонам та історичним перлинам України, видатним діячам мистецтва і громадськості. Не оминув він своїми увагою та об'єктивом фотокамери і вітчизняне військо. Він неодноразово відвідував військові частини та установи, фіксував історичні моменти та навчально-бойові будні захисників України.
Зокрема, давні партнерські та дружні стосунки пов'язують фотомитця з одним із провідних військових навчальних закладів нашої держави – Академією сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові. Результатом багаторічної співпраці із військовими стала книга-фотоальбом «Честь. Україна-відвага» про життя та навчання майбутніх офіцерів Збройних сил України, яка, до речі, була видана двічі. Перше керівництво видового вишу відзначило фотомитця 2011 року. Він був нагороджений відзнакою начальника Академії сухопутних військ за заслуги. А 2013-го одностайним рішенням вченої ради навчального закладу Василю Васильовичу було присвоєно високе звання почесного доктора академії. Диплом про присвоєння цього звання, до речі, має номер 2. Першим, хто був удостоєний цього почесного визнання, ще 2011 року став випускник військового вишу, нинішній президент Монголії Цахіагін Елбегдорж. Вручення відзнак цього високого звання відбулось днями під час чергового і першого у цьому році засідання вищого дорадчого органу навчального закладу. З цієї нагоди до стін академії було запрошено представників влади та органів місцевого самоврядування Львівщини, ректорів провідних вишів міста, освітян, журналістів, а також найближчих для Василя Васильовича людей, його дружину та дітей. За словами голови вченої ради, начальника Академії сухопутних військ генерал-лейтенанта Павла Ткачука, це високе звання Василь Пилип'юк чесно заслужив не лише за творчі досягнення, але й за підняття престижу військової служби та забезпечення обороноздатності нашої держави. Ми давно співпрацюємо, як я особисто, так і Академія сухопутних військ співпрацює з Василем Васильовичем. Я вважаю, що це великий кінофотометець, який багато зробив не тільки для академії, а взагалі для держави. І я думаю, що ці тісні стосунки залишаться і впродовж нашої дружби надовго. І ми ще думаємо випустити в подальшому третій том, четвертий і так далі про Академію сухопутних військ, про Збройні сили. Також начальник Академії сухопутних військ вручив фотохудожнику грамоту лауреата премії імені Богдана Хмельницького за краще висвітлення військової тематики у творах літератури та мистецтва, якою його було нагороджено рішенням міністра оборони України Павла Лебедєва. До щирих привітань долучились численні гості, які були присутні на урочистостях. А Василь Пилип'юк, у свою чергу, подякував усім за добрі слова, щирі побажання та постійну підтримку. Це є високий щабель оцінки моєї творчості. Я славний і тішуся тим, що ця нагорода є після президента Монголії, диплом під номером 2. Адже не так дають просто ці нагороди. Наприкінці Василя Пилип'юка зі знаменною подією у його житті тепло привітали його діти та учні однієї з львівських середніх загальноосвітніх шкіл, влаштувавши театралізовані дійства на різдвяну тематику. Ми продовжимо розповідь про один із спортивних об'єктів Міністерства оборони України – кузню олімпійських чемпіонів, що розташована у Львові. Сьогодні ми повернулись, аби завершити розповідь про навчально-спортивну базу літніх видів спорту у Львові – СКА. Зараз, як і обіцяли, завітаємо у цю будівлю. Називають її в народі і війську велотреком. Проте вміщає вона набагато більше, ніж професійну велодоріжку. Це єдина споруда в Україні – легкоатлетичний манеж з велотреком. І всі змагання з велосипедного спорту, чемпіонати України, проводяться у цій споруді. Приймають участь у цих змаганнях команди збірних областей. Були проведені перші міжнародні змагання з участю 5 зарубіжних країн. Це Польща, Росія, Болгарія, Прибалтика, ну і Україна. Тренуються дитячо-юнацькі спортивні школи з велоспорту, тріатлону, легкої атлетики, сучасного п'ятиборства. Проводяться чемпіонати України, крім велоспорту, ще з боротьби з самбо, з вільної боротьби і міжнародні змагання з вільної боротьби. Як бачите, зараз йде підготовка до чемпіонату України з стрільби із лука. Це ще раз підтверджує цьому, що це унікальна споруда не тільки для велоспорту, а й легкоатлетики. Військові – це зборники України, ці, що тренуються у нас. Легка атлетика – це теж збірники України є, дівчата спринт,
боротьба самбо. Військові досить успішно виступають на чемпіонаті України. Вільна боротьба теж представлена військовими спортсменами у цих змаганнях. В лабіринтах цього комплексу безліч приміщень. Частина з них уже адаптовані, так як оцей зал атлетичної гімнастики, інші ще чекають свого призначення. Сучасно обладнаний і зал для боротьби. Тут, на м'якій професійній поверхні, тренуються майбутні чемпіони. Я треную дітей, сімей військовослужбовців і інших, які хочуть займатися. Молоде покоління, яке прагне ставати чемпіонами. В цьому залі тренувався срібний призер Олімпійських ігор Андрій Стадник, бронзовий призер чемпіонату Європи цього року Ірина Гусяк. Ми продовжуємо розмовляти про навчально-спортивну базу літніх видів спорту у Львові. Зараз поговоримо про місцеві басейни. Діма, м'яче руку! М'яче чи ні? Температура у двох басейнах стандартна. Стабільна і взимку, і влітку. 27-28 градусів. Зараз у всіх басейнах у нас проводяться тренування з таких видів спорту, як сучасне п'ятиборство, тріатлон і плавання. Також у нас є доріжки для відвідувачів, які можуть відвідати басейн в будь-який час, коли працює басейн. А також у нас згідно поданих заявок відвідують басейн військовослужбовці безкоштовно. Зараз я на 10-метровій вишці, зведеній за міжнародними стандартами змагань стрибків у воду. Вона дозволяє проводити більшість видів таких змагань. І під нами басейн глибиною у 6 метрів. Злегка відчутно, як ця залізобетонна конструкція розхитується. До речі, з неї не стрибали майже 20 років. Приємно, що вона була відреставрована і заново відкрита цього року. Ще планується відкривати відділення стрибків у воду. Це вже коли після зими у нас планується відкрити і стрибків у воду, а також, може, в майбутньому планується відкрити відділення водного полу. Ось цим рівчаком можна допливти чи дійти, це вже як у кого виходить. Укритий 25-метровий басейн. Він мілкий і там займаються переважно діти. Хлопці, а не холодно займатися? Ні. Було страшно в таку глибину заходити спочатку? Та ні. Не зовсім. А що далі з плаванням плануєте робити? А так подобається плавання, займатися спортом. Ну так, мені теж. Які рекорди б'єте? Та не знаю, пропливаємо. Десь 50 метрів за 35 секунд. Вже тренуємося. Я теж в такому районі. Успіхів! Ми зараз на конюшні бази сучасного п'ятиборства. На жаль, ми не застали коней у роботі, оскільки у них зараз обід. Проте ми поговоримо із одним із їхніх наїздників. Що входить в сучасне п'ятиборство? Це плавання, легка атлетика, стрільба, фехтування на шпагах і, звісно, кінний спорт. Особливий його підвид – конкур. Це долання перешкод на коні. Можна в приміщеннях, літом проводиться, от як ви бачите за мною, є поле. Перешкоди виносяться на відкрите поле і доливаються на відкритому повітрі перешкоди. На цій базі у нас практично в одному комплексі знаходяться для заняття сучасним п'ятиборством всі види. Тобто, не виходячи з нашої бази, ми можемо займатися всі діти, спортсмени цим видом спорту. В армії я опинився завдяки спорту все-таки, тому що займався на армійській базі. Основним я рахую своїм досягненням найвищим в спорті – це титул чемпіона світу серед військовослужбовців, який ми здобули командою, до речі, в яку потрапили три львівських спортсмена – Вадим Ткачук, Євген Боркін і я. У 2008 році якраз перед Олімпійськими іграми в Пекіні. Сподіваємось, що у рік коня добра вдача цих тварин додасть спортивному комплексу і його відданим працівникам військовим щастя і везіння. Наша програма підійшла до кінця. Зустрінемось з вами рівно за тиждень. О цій же порі. Нехай щастить!